12 на годинниках. Про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії. Анна Мірошниченко, вітаю вас. Не можна зволікати. Україна потребує засобів ППО терміново. Таку заяву оприлюднив Білий Дім на тлі останніх російських атак по українській енергетиці. Там наголошують, що ці обстріли залишають українців без тепла, без води та електрики. Закликають Палату представників Сполучених Штатів ухвалити додатковий законопроект про нацбезпеку. Так США зможуть надіслати Україні більше протиповітряної допомоги. Потреба України є нагальною, і ми не можемо дозволити собі подальших затримок, наголосила речниця Ради нацбезпеки Білого Дому Едріан Вотсон. Уночі росіяни знову атакували Україну. За даними повітряних сил, 4 зенітні керовані ракети випустили по Донеччині. Застосували також ударні безпілотники. Вбивати українців летіли 12 шахедів. Їх ворог запустив із мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Сили оборони ліквідували 9 безпілотників у межах Херсонської, Одеської, Дніпропетровської та Полтавської областей. 2 російські шахеди збили вночі сили оборони на Одещині. Окупанти вкотре намагалися поцілити по енергетичній інфраструктурі. Проте обидва безпілотники ліквідували. Напередодні вдень окупанти намагалися цілити по Одесі з тактичної авіації. Усі деталі в етері 5 каналу повідомив речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Братчук. Було дуже гучно. Ракети пролітали буквально над житловими кварталами міста. Тут треба знову нагадати тим спостерігачам за прольотом цієї ракети, що треба йти до укриття. Уламкові цих знищених ракет вони потрапили на об'єкти відповідно інфраструктури. Це магазини, перш за все, це там житлові будинки, в тому числі. 3 людей було поранено. Все це підлітки отримали певні поранення. Слава Богу, вони не критичні. 4 ворожі шахеди знищили на Дніпропетровщині, проте уламки безпілотника впали на територію елеватора. Спалахнула пожежа, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вогнеборці займання вже ліквідували, постраждалих і критичних руйнувань немає. Під постійним обстрілом окупантів Нікопольщина. Зранку росіяни поцілили дроном по самому Нікополю. Пошкоджений об'єкт інфраструктури. Про постраждалих в ОВА не повідомляють. Знову зі світлом енергетикам вдалося відновити постачання в низці областей. Зокрема, аварійні відключення вже скасували на Дніпропетровщині, Донеччині, Запоріжжі, а також Кіровоградській, Полтавській та Сумській областях. Про це повідомили в «Укренерго». Складною залишається ситуація на Харківщині. В обласному центрі діють погодинні мережеві обмеження. Напередодні внаслідок бойових дій без світла залишилось понад 3 тисячі абонентів. Загалом в регіоні без світла 62 населених пункта. Без струму кілька сотень абонентів також у Миколаївській області. Без електропостачання 42 населених пунктів на Херсонщині. Через бойові дії є знеструмлення і в Чернігівській області. Нагадаю, 22 березня окупанти здійснили масштабну атаку на енергосистему України. Вдарили, зокрема, і по Дніпрогес. Там понівечене обладнання. Цього тижня росіяни повторили масштабну атаку. Цілили знову по енергооб'єктах України. Зміївська теплоелектростанція на Харківщині зруйнована вщент. Про це повідомили в Центренерго. Ворог завдав удару по ТЕС 22 березня. Нині там триває розбір завалів. Скільки коштів треба на відновлення і скільки на це потрібно часу, поки що сказати неможливо. В Центренерго кажуть, що звертатимуться по допомогу до різних організацій, зокрема і до міжнародних. Наймасштабніше відбулися. Говорити поки нічого не можемо, тому що ще ведуться роботи по не то, що по оцінці, по розчищенню. Але навіть сказати і уявити собі важко, які руйнування. Дуже серйозні пошкодження. Насправді, я навіть, що порівнювати з попереднім разом, коли я був дивитися, це набагато значніше пошкодження. Тому зараз нічого говорити ще передчасно, треба розібрати завали. Ну, це великий обсяг роботи, насправді, тому будемо дивитися. Реальну картину, скажімо, віддефектувати обладнання зможемо десь, я думаю, через пару місяців. Thank you.
Одна людина загинула на Херсонщині, ще одна поранена. Як повідомляє військова адміністрація, загарбники цілили по житлових кварталах прифронтових міст та сіл. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджена багатоповерхівка, два приватні будинки, стільникова вежа та складське приміщення. 442 удари завдали окупанти по Запорізькій області впродовж доби. Били з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Застосували безпілотники. За даними місцевої влади, під ударом були 9 населених пунктів. Мешканці не постраждали, є руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Російський снаряд забрав життя однієї людини у Максиміліанівці Донецької області. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У Покровському районі пошкоджені приватні будинки, об'єкт інфраструктури та адмінбудівлі. Під ворожим прицілом був і Краматорський район. Там російська армія пошкодила більше 3 десятків житлових будинків та 13 в Бахмутському районі. Збройні сили України відмінусували вже понад 441 тисячу російських військових. Як повідомляє Генштаб, у ранковому зведенні лише за минулу добу лави загарбників порічили на 730 окупантів. Поменшили у них і військової техніки. Сили оборони перетворили на металобрухт майже 30 танків і 20 бойових броньованих машин. Не стрілятимуть по українських містах та селах 15 артилерійських систем та один засіб протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли 45 ворожих безпілотників та 24 крилаті ракети. ЗСУ перетворили на залізяче 25 російських автомобілів та автоцистерн. Ну і також відмінусували 7 одиниць спеціальної техніки ворога. 72 бойових зіткнення відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомляє Генеральний штаб. Найбільше ворог намагався тиснути на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Там росіяни атакували біля населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка та Водяне. Окупаційні війська не полишають спроб посунути сили оборони з лівобережжя Дніпра на Херсонщині. Там загарбники здійснили 3 невдалі штурми. На Лиманському відтинку фронту ворог за підтримки авіації 16 разів намагався протиснутися біля населених пунктів Тирни та Білогорівка. Збройні сили успішно відбили атаки на Бахмутському та Оріховському напрямках. На Куп'янському ворог зберігає присутність, але наступальних дій поки що не веде. Траншеї та опорні пункти на прикордонних територіях. На Харківщині будують укріплення другої лінії оборони. Плани робіт та креслення розроблені військовими. Вони ж контролюють їх виконання цивільними підрядниками. У чому особливість фортифікаційного будівництва? Дивіться в сюжеті Оксани Нечипоренко. Сітка пов'язатися до труб. Мембрама стоять і засипатися, щоб не осипалося, щоб не завалювалося. Будівельники показують процес облаштування траншеї. Кажуть, згодом тут зроблять спеціальний дренаж, щоб під ногами було сухо. Зараз же укріплюють стіни. Це друга лінія оборони на південному сході Харківщини. Будують її цивільні підрядники. На цій ділянці працює 20 будівельників. До війни вони зводили будинки. Специфічні роботи, він ніколи не виконував, але зараз якось вчимося, пристосовуємося. Дуже багато залежить від погодних умов. Що якщо дощі, дуже важко з технікою. Фортифікації зводять на полях, де колись вирощували пшеницю. У місцевій громаді кажуть, аграрії не заперечують. Під окупацією були понад півроку і тепер хочуть зробити все, щоб стримати ворога. Як ви знаєте, тут були бойові дії, тут вони дуже постраждали від окупації. Фермери не возмущаються, усі підтримують. Сотні метрів траншей, бетонні споруди для захисту та ведення вогню. Саме такий вигляд має один зі взводних опорних пунктів. На цій ділянці земляні роботи майже завершені. Десь там залишилося доділати окопи, поставити ПДТ. Це от у вас десь стоять дрівна, це називається перекрита ділянка траншеї. І поставити одну КСП, і все. Зверху будуть накатити із брьовін і ґрунта, і також буде ізоляція. Фахівці кажуть, ці фортифікації мають витримати потужний вогонь супротивника. Проєкт укріплень розробили військові. Вони ж контролюють усі роботи. Градус окупу розвернути. Ну, такі моменти. Або підняти, допустимо, сооружение на більш вищий рівень.
Это все от них поступает. Таких споруд, за словами голови обласної військової адміністрації, до повномасштабного вторгнення не будували. Зараз роботи тривають по всьому прикордонню області. Це буде умовно сплошна лінія вздовж всього кордону, друга лінія фактично оборони. Вони перетинаються один із одним, ці взводні опорні пункти. Да, вони відповідно розташовані на стратегічних висотах. Всі ці саме ділянки визначалися нашими військовими тут на місці. На будівництво з держбюджету Харківщина отримала перший транш у понад 3 мільярди гривень. Терміни та обсяг робіт з міркувань безпеки не оголошують. Оксана Чепуренко, Харківська область, 5 канал. Володимир Зеленський звільнив свого першого помічника Сергія Шефіра. Відповідний указ з'явився на сайті президента. Причини не вказують. До слова, Шефір – це давній друг Зеленського, його бізнес-партнер. Вони разом зі старшим братом Шефіра і з Борисом створювали студію «Квартал 95». За даними «Української правди», до повномасштабної війни Шефір відповідав за комунікацію з великим бізнесом від Офісу президента. Також на сайті Офісу президента оприлюднили укази про звільнення позаштатних радників. Зокрема, Михайла Радуцького, Олега Устенка, Сергія Трофімова. Звільнили і позаштатну уповноважену з питань волонтерської діяльності Наталю Пушкарьову та радницю з питання забезпечення прав захисників Альону Вербицьку. Олексій Данілов буде послом України у Молдові. Про таке рішення повідомив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що Данілов саме так бачив продовження власної кар'єри. Він додав, що відносини з Молдовою є надзвичайно важливими, зважаючи на безпекові виклики. До цього Україну в Молдові представляв Марк Шевченко. 26 березня президент підписав указ про звільнення Данілова з посади секретаря РНБО. Він очолював відомство від 2019 року. Тепер посаду обіймає колишній очільник служби зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко. Борець з усім українським, голова уряду часів російського царя Миколи II, шовініст і жорстокий убивця, який похований в Києво-Печерській лаврі у Києві. Рівно 107 років тому у столиці знесли пам'ятник українофобу Петру Столипіну. Зробили це 30 березня 1917 року. Під час однієї з масових акцій на Хрещатику українці влаштували самосуд над монументом і скинули з імпровізованої шибениці. Через сторіччя українці знову вимушені боротися з монументальною пропагандою ворога. Якщо після перемоги Майдану країну очищували від комуністичних пам'ятників, то повномасштабне вторгнення Росії показало, що українці нарешті дозріли, аби відмовитися і від культурної колонізації, яку охрестили Пушкінопадом. Ганна Рибалка продовжить. Квітень 2022-го, майже два місяці після окупації Генічеська на Херсонщині. Сьогодні, 18 апреля 2022 року, в місті Генічеській Херсонської області на Україні був встановлений перший пам'ятник Володимиру Ілліщу Леніну. Установлен на прежнє місце. І це, товариші, тільки начало. Не маючи що запропонувати затишному українському містечку біля моря, росіяни годують совєтським. Але мешканці Генічеська добре пам'ятають, як треба поводитися з вождями. Зносили Леніних в Україні в 90-х і в 2000-х роках. Але традицію публічних масових ленінопадів започаткували в грудні 2013-го у розпал Євромайдану. Тоді з Бесарабської площі у Києві демонтували ватажка більшовиків. У буремному лютому 14-го комуністичний пережиток із граніту впав, зокрема, і в Житомирі. Знесло духом Євромайдану. Ймовірно, російським пропагандистам це дійство добряче зашкварило мізки. Але ленінопад було не спинити. Ми давно на це чекали. До Лілиць полетів комуністичний вождь і в Харкові. Це було 9 років тому. Восьмиметрову скульптуру на площі Свободи пиляли кілька годин. Ленін не потрібен Харкову. Стільки людей загинуло через нього, українців, під час червоного терору. Слава Україні! Моя бабуся, моя мама, вони пережили Голодомор. Ця людина уособлює цей Голодомор. Після повномасштабного вторгнення Україну накрив Пушкінопад. Від заходу до сходу, від півночі до півдня країни. Дебютний був у Мукачевому. Скульптури діячів російської культури пручалися. Восьмиметровий монумент у Києві не раз обливали фарбою та вимагали демонтувати. І ось його час настав.
За російським військовим кораблем рушив московицький поет і в Полтаві. Компанію йому склав уродженець Білгорода, генерал Червоної армії Микола Ватутін. Пам'ятник поставили у 2013-му за Януковича, за ініціативи тодішнього міського голови, який у грудні 22-го отримав підозру від СБУ. Поширював інформацію про розміщення підрозділів ЗСУ. У листопаді 22-го Пушкіна прибрали у Харкові. Перед цим активісти не раз купали його у фарбі. За даними Українського інституту національної пам'яті, лише за рік з квітня 22-го до квітня 2023-го в Україні демонтували 34 пам'ятники Пушкіну. Поет, що став символом імперської політики і на захист якого стали так звані російські ліберали, найбільш поширений урбанонім на території так званого постсовка. Росія любить позначати чужу територію, але українці довели, не терпітимуть цього. І зробили це ще понад 100 років тому. 30 березня 1917-го у Києві демонтували постамент Петру Столипіну, прем'єр-міністра часів Російської імперії, царя Миколи II, пам'ятник українофобу і вбивці всього українського, якого застрелили в Київському оперному театрі, простояв на місці теперішнього Майдану Незалежності всього 3 роки. Під час розквіту Національної визвольної революції знесеному монументу влаштували показову шибеницю. Могила Столипіна у Лаврі. Її і зараз можуть знайти всі відвідувачі поруч з Успенським собором. Керівництво заповідника має ідею, що робити з прахом. Таких російських маркерів Україна має позбутися, але ми це маємо зробити в цивілізаційний спосіб. І відповідно є норми законодавства і є церковні православні норми, які б могли дозволити розпочати ексгумацію цього поховання і офіційно внести його в обмінний список з тим, щоб повернути наших військових, які перебувають незаконно в російському полоні. Українські ленінопади та пушкінопади стали відповіддю російській агресії і намірам руского міра паразитувати на чужій культурі і території. Зрештою, коли падає пам'ятник ворогу, руйнується не груда каміння, а ідеї, які він пропагував. Ганна Рибалка, Віталій Залевський, 5-й канал. Пункти допомоги ветеранам. На Кіровоградщині працює мережа ветерансько-психологічних хабів. Їхнє завдання – допомогти воїнам, які повернулися з фронту, пристосуватися до цивільного життя. Щоб бути ефективнішими, фахівці самі проходять додаткові тренінги з психології. На одному з таких побував Володимир Іванченко. Проблеми зі сном тривожать, з порушенням харчової поведінки, з прийняттям запахів. Ну, кожного це супроводжується також якимось запитом на справедливість, на увагу до себе, на визнання. Це не повний перелік проблем, із якими стикаються ветерани та члени їхніх родин після повернення до цивільного життя. Подолати посттравматичний стан допомагають у центрі на Кіровоградщині. Робота такого хабу чи таких хабів потрібна для того, щоб людина, яка демобілізувалася, змогла інтегруватися у те суспільство мирне, в якому відносно ми живемо. Щоби працівники навчилися краще комунікувати з ветеранами, для них влаштовують спеціальні тренінги. Проводять їх фахівці з Кропивницького, які мають реальний досвід роботи з військовими та їхніми близькими. Звичайно, хотілося б почути, ну дійсно, а як працювати з такою людиною? А, ну, це якби дійсно у нас у хабі була людина, яка пройшла оцю всю кухню військову, да? Вона краще знає. Ми там, на жаль, не були. За спікера Андрій Фоменко – кризовий психолог, який 10 років працює з ментальним здоров'ям воїнів. Розповідає елементарні правила спілкування з ними. Не нав'язувати свою точку зору, дати людині виговоритися. Будь-яка нав'язана точка зору сприйматиметься агресивно. І приділяти увагу, просто взяти, виділити людині час, поговорити, зрозуміти запит. Спробувати допомогти його скоординувати або прям супроводжувати. Коректний діалог – запорука гармонійних відносин між цивільними та військовими. Тож курси з побудови грамотної комунікації зараз необхідні всім. Вистроїти для себе дорожню карту, як правильно спілкуватися з ветеранами, щоб, не дай Боже, не травмувати їх більше, ніж вони травмовані. Так же саме і внутрішньо переміщені особи, щоб правильно до них звернутися. Ветеранські хаби – ініціатива обласної
обласної влади. Загалом на Кіровоградщині створили вже 49 таких просторів, які працюють у кожній громаді. Для зручності ветеранів хаби забезпечені інформаційними матеріалами з контактами соцустанов та лікарень. Ми привезли дорожню карту «Шлях повернення», в якій зібрано по QR-кодам, мені здається, 99,9% всіх контактів, які можуть знадобитись від ТЦК, освітні заклади, соціальна сфера, медичне обслуговування, центри зайнятості. Тобто вся інформація, яку ми за рік збирали, оптимізували, напрацьовували, її на один листочок помістили, щоб людям було зручно. Виїзні тренінги в громадах області проводять щомісяця. Також на місцях впроваджують програми з оздоровлення та працевлаштування воїнів, які повернулися з передової. Всі ці заходи покликані допомогти їм відновитися і швидше призвичаїтися до життя за межами фронту. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. На Волині триває сезон збору березового соку. Улюблений багатьма українцями напій заготовляють із минулого тижня, відколи встановилася сприятлива температура. Як правильно обирати місцевість та збирати сік, щоб не зашкодити дереву, розкажуть наші кореспонденти. 18-річний Ілля змалку збирає березовий сік навесні. Працює неподалік села, допомагає лісівникам заготовляти його. Якщо чесно, там не крепко така технологія, тяжка. Я не знаю, якось так воно саме пішло. Хлопець розповідає, у них ця справа родинна. Батько був лісником, дід. І дядько теж. Всі. У Ківерцівському лісництві березовий сік збирають у поліетиленові пакети. Кажуть, метод сучасніший, ніж у банки. Так, всередину не потрапляє дощова вода і різні домішки. Мурахи попадають, всякі мухи попадають, листя десь попаде, бо ж вітер в пакет. І так в пакеті більше воно чисто екологічно, як в банці, бо банка в відкритому типі. Одна береза за добу дає від 15 до 30 літрів рідини. Для збору підходять дерева, яким не менше 50 років. Аби його не пошкодити, лісівники ретельно дотримуються технології. На висоті 40-50 сантиметрів ми робимо технологічні отвори діаметром від 1,5 до 2 сантиметрів. Але тільки сверлом, не бензопилою, не якимось там забиванням труб, всього іншого. Щоб після збирання соку дерево не засохло, отвір обробляють і закривають. Йому на глину, йому на дерева колишки такі зробити і забити, щоб воно не витікало. Лісівники обирають локацію в глибині лісу, якнайдалі від доріг та стихійних сміттєзвалищ. Це гарантує чистоту сировини, а от заготовляти сік у великих містах лісівники не радять. В лісі ви більш впевнені в тому, що він чистий і не завдасть шкоди організму. Сам березовий сік, він є хорошим очисником для людського організму, перш за все, і оскільки він має мікроелементи корисні, які не можна знайти в воді. Уже незабаром у регіоні очікують істотне потепління, тож прогнозують, невдовзі збір березового соку буде закрито. Скоро буде закінчуватися. Зараз появляється на дереві бронька, і бронька бере весь сік з берези в себе. І потім вже перестає бігти. На Волині цієї весни лісгоспи мають намір заготовити понад 100 тонн березового соку. Половину державні консервні цехи перероблять для реалізації в магазинах. Відвідувати ліси і збирати сік місцевим жителям не забороняють. Щоправда, заборона діє на прикордонні території. Марія Ковальчук, Олег Ткачук, Волинська область, 5 канал. Світ продовжує готуватися до Великодня за Григоріанським календарем. Його відзначатимуть уже завтра. Європейські міста дивують різновидом пасхальних яєць. У великодніх розвагах беруть участь і ведмеді. Про те, як триває підготовка до свята, розповість Роман Сердюк. Від риб до замків. Європейські майстри перетворюють пасхальні яйця на арт-об'єкти. У Брюсселі символи Великодня набули нових форм. Тут можна побачити шоколадні яйця у формі риб. Навіть всередині не шоколад, а справжній акваріум. Рибну тематику організатори обрали не просто так. Цьогоріч Великодній понеділок припадає на День сміху. У Бельгії його називають «Poison d'Avril», що перекладається як «квітнева риба». Також шоколадні майстри надихалися роботами сюрреалістичних художників. Першим натхненням стала картина Рене Магріта «Замок у Піренеях». На ній зображений летючий камінь, на якому замок, і це дуже сюрреалістично. Я подумав, що я можу з цим зробити. Коли я побачив такий камінь, то подумав, що можу розрізати його навпіл і виявити всередині красу аметиста.
А у Хорватії художники надихалися наївним мистецтвом. На своїх пасхальних яйцях вони зобразили сільський побут, полювання, риболовлю та різні пейзажі. Деякі з робіт сягають 2 метрів заввишки. На їх створення йде від 3 до 4 днів. Велетенські яйця можна побачити на вулицях міста Копривниця. У майбутньому окремі твори показуватимуть у Сполучених Штатах та інших містах Європи. Концепцію придумав колишній директор туристичної спільноти нашого повіту. Пан Здравко Міхевець хотів поєднати традицію декорування великодніх яєць із популяризацією нашого наївного мистецтва. Зокрема, Хлеблінською школою наївного мистецтва. Ця школа досягла свого зеніту у 80-х роках минулого століття. Доля пасхальних яєць у Німеччині дещо інша. Тут їх не малюють. На них полюють. І полюють на них ведмеді. За таким видовищем могли спостерігати відвідувачі зоопарку у Гельзенкірхені. Для 2 пухнастих братів створили спеціальні яйця. Їхню шкаралупу зробили з води та борошна. Всередину поклали горіхи та фрукти. Не забули і про інших мешканців зоопарку. Свинохвостих макак та карликових мангустів пригостили звичайними курячими яйцями. Їх пофарбували у різноманітні кольори. Звісно, тварини не знають, коли Великдень. Це нісенітниця. Звісно, продукти тваринного походження смачніші, аніж овочі. І вони також весело шукають їх, лазять довкола, адже ми розкидали їх усюди. Тож вони точно отримують задоволення від цього. Для виробників шоколаду у Нью-Йорку Великдень є одним із найбільш завантажених свят у році. Тут виробництво почалося ще у День Святого Валентина. У Брукліні на фабриці Жака Ториса виготовляють тисячі шоколадних яєць, кроликів та півнів. Прикрашають персональними логотипами, малюнками та повідомленнями. Працівники сподіваються виготовити до свята 4 тони шоколаду. Директор компанії Жак Торес закликає їсти його більше. Мовляв, це овоч, і він корисний. Роман Середюк, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин» на 5-му вже о 13-й. Будьте з нами.